Нашим глядачам, де ми є? Тенчина. Це такий парк і тут. А по скільки ми тут заплатили? 15 злотих. По 15 злотих. Один квиток 15 злотих – це тоді, коли вихідні. Коли будні дні – 12 злотих, а дитячий – 10 злотих і будні дні – 12. А тут можна зайти і під грибочком собі повідпочивати з дітьми. А тут хто живе? Невідомо. Невідомо, я не бачу, що поки. Ось це якийсь ліжачок. Вон там ззаду бачиш, щось лежить? Які голубі очі в нього, подивимося. Тут якісь поні. Поні, так. А там хто? А там, знаєш, а там кролики. Не знаєш, як мама виглядає. А там, ну, я думаю, а там кролики. Може, ми до Бухаська хочеш покласти? Ось там якісь кожучки. З баднетими рожками. Ні, але смішні такі. Я так живіше рожки ніколи не пробувала. Не любить, не любить, не любить. Тут такі рожки. Обережно, обережно. Не хоче. Нікого немає. Мені здається, ми їх пригодували. Голуби, як бульйонні кубики. Ага, величезні. Переважно голуби такі нещасні, худенькі. Ну. А тут такі, не знати, чи вони хоча б літають? Як королівські. А може то прибилися вулучні сюди, і підгодовуються тут? Ви не думаєш, тут би голубів тримали, чи тримали б? Чого ні? А вон там пише. Чи ні пише? А, голем, так. Да. Подивись, як кози поставали, Петя. Подивись, як кози поставали, смішно. Тато, подивіться, ви бачили ламу коли-небудь так близько? Так близько, ні. Ну ти смішна. Мама, маєш їду, так? Хочеш ламі дати? Так скоро з'їла? Отримай. Якщо ми тоже дітей інших дивиться, ми не бачимо нічого. Які зуби! А вони ще плюють? Так? Ой, то подальше. Я знаю. Пішла. Це теж лама. Там поні сидить. Сміється до неї. Берен-берен бутс. Лама та баран. Чисто. Бачиш? Уваженьки. О, побачте. А тепер? Не мають кріпки, щоб вам дискуфово. А то вони на фоні купи з навозом. Бачите?
На фоні купи з навозом знімають кліп. Мутант якийсь. Ось йому удобно чухати. Три роги. Ну, ладно, але там на тому правому там видно, що вони розслоїлись. Що два ніби в один злізлись. От це так, да. Така велика територія. Як він рогом чухається. А уяви, такий в тебе теж ззаду рог такий, щоб ти могла собі спинку чухати. І такий хоп, і сам себе убив. Наталя, подивися, ти трьохрогового не бачила. Чотирьох. Ну, одне зрослося. Фактично чотирьохрогий. А ну ще раз так. Яка борода в нього, дивись, дупі мене полизав страшно. Цап, з бородою. Бачиш? Ходіть. Потім крабдики в нього яйця здорові. А то що здорові. А вон, вон, зараз того цап. У нас така вевна. Ой, яка вевна гарна. Яка вевна, ой, яке смішне, точно вевна. Точно, диви, таке, як у цей у вас. Попробуй. Та я знаю, я ж кажу, це ж натурально. Таке, як у вас, та вевна. Вон дозаді тебе. Ой, вевна. Ой, ой, яка смішна вевна. Отут, отут. Отут, отут, диви. Тільки не дергаю. Ні, смішно, попробуй. Я боюся. Дуже смішне. Мені якось таке. Не бійся. Вона дійсно таке саме. Таке, як вевна. Ну, ото, ото. Так, так. То з такого баранчика здерли вевну. Не здерли, зістригли. Ні. Та, їх не... Зерта разом зі шкірою. Та, зі шкірою. То, зістригли. А, які їх ховають. Смішно дикає, так стоїть і труситься, дивись. Подивися, смішно дикає. Ой-ой! Сфоткай його! Зніми! Так язик висуває. А бачиш, який стоїть і трясеться, бо він так дикає, смішно. Бе. А так якби ноги обгоріли, знаєш? Ну, бе. Або в нафту, як ніби в ліс. Ну. Так язик висуває смішно, як бекає. Ну бекни нам. Ну і вже бекнув. Вже не зняв? Зняв. Ну то все. Бе-е-е-е. Ну він смішно трясеться. Таку... Ну гадло. А воно
Ну поможіть їй, що ж вона сама мучиться. Хай тренує руки. Ні. Так, тут такий ліс. Ну, коротше, ось так. Гарний. Ти 4 роки пішло. Я думаю, блін, я так не чую. Йдемо зараз наверх. Подивимося. Де той замок, вже ж цікаво. Хто тут їде? А хто тут їде? Котик їде? Ку-ку? Ку-ку? Їдем на замок подивитись, так? Котик! Мамішка, ну не роби це, будь ласка. Ну, їдем. Тут трошки під гору, так що я буду дихати голосно. Грибів поки що не бачу, хіба отакі от поганки зелені. Це всі гриби. Може, десь і є. Треба пошукати. Але наразі хороших не бачу грибів. Тільки поганки. Такий от ліс. Вже жовтенький. Усім привіт. Привіт. Ми зараз в парку, піднімаємося на гору до замка. Тенчинку. Тенчинку, так. І знімаємо вам відео. Ні? Не знаю, як я збираюся підніматися на гору Тейде, на вулкан. Якщо ми прийшли 100 метрів під гору, я вже змучилась. Треба тренуватися, інакше нічого не буде. Трохи зависоко, так швидко йти. О, мучилася. Покажу вам, як знімає покет з точки. Якусь дитину взяли, там плаче. Ми свого Леончика лишили. Тато на низу хай гуляє, а ми собі знімаємо. Я б на місці того гравериста боялася з'їжджати. Оце називається 200 метрів, тато вон скільки. 5, а я на вулкан хочу лізти. 2 кілометри. Ще й вночі. Кілометри. Ти можеш вийти на 200 метрів над рівнем землі. А ні, це 4000. Землі, над рівнем землі, над рівнем моря. А де тут море бачиш? А то все міряється рівнем моря. Я сучу. Але ти не можеш вийти на 200 метрів, а ти хочеш на 2 кілометри, 2000 кілометрів. 2000 метрів. А, ну 2 кілометри. Але якось вилазять люди. Ну, то люди підготовлені. Я вилізу. А, якось не наверх вилазять. Ні, ну там вони по скалах драпаються, а ми будемо по доріжці йти, нам тільки палочки треба. Як вони вираховують рівень моря? Він що, завжди один? Так. Ні. Так. А вона ж може сохнутись. Ой, я би боялась таке. Рівень моря, він як в посудині, розумієш, однаковий. Ну, але води може бути менше, може бути більше. На неї прям. То ви не подумали? Зашпортатись. Ну. То ви не подумали? Слухай. Мам. А ті палочки, що ви нам дали, вони складаються? Які палочки? Такі, що ходити з ними. Вони складаються? Ні. Ні? Тато, нам треба купити такі, що складаються. Може бути більше, може бути менше? Ні. Ну як сусуді. Як ні? В смислі менше більше? Де? Ну, розтопляться льодовики, до рівня моря підніметься? Ну, підніметься. Ну, то значить буде тут
150 метрів над рівнем моря, а не 200. Добре. Ну. Наразі 100. А то невідомо. Ви коли це рахували? Невідомо. Тому що там могли рахувати 20 років тому. А зараз? Подивіться, там якась поваги. Там? Ну, що, ага. Тобі, але все одно потім підніматися туди. Ну я дуже давно хотіла так ходити по іншому. Це заспокоює нерви. А може 3500? Ой, мамо, тощі мене. А якщо нерви заспокоює. Тощі мене. Та я сама ледве тощуся. Можеш, ти у нас тренірована? Так, дуже. На всякі пещери лазиш. Так, пещери класно було. Пещери на Майорці. Може звітом пересікло сюди? На Майорці. Нас стало менше, тут більше. Правильно? Ау! Мам, ау. Тут чисто, варвара, йди хоч. Я знімаю нас. Ну то вже палати. Давай, розказуй щось. 3700 метрів. Так. Вон замок видно вже. Зараз ми туди піднімаємося. О, там польський прапор на горі, бачиш? Клас. Це, напевно, один з замків по дорозі до Орлів Гнязд. От на Орлів Гнязд я б хотіла поїхати дуже. Там дуже красиво. О, ми вже піднялися високо. Дивіться, як там високо. Глянь на зірочки і на скалі. Стежка. Ого, як ми високо. Скалі. А Артюша не видно? Ні, він десь там малим стоїть. Та ви б сюди не залізли з москаляшки. Ні. Ще трошечка, вон же замок. Захопити важко, але можна відтяти всі запаси. Ну, але можна їх побивати, камні поскидати знизу. Ні, ну вони там далеко засядуть і не будуть підпускати до замку постачання. Глянь на зірочки in the sky. І король вийде за сам. Знайди собі своє і не пускай. Бо буде з голоду вмирав. Там запасів дуже багато не було. Ну рік нехай засаду робити. От тобі моє плече, от тобі моя рука. Ой. А ти камінь туди кинем, може як цікаво. Голову погоду. Глянь на зірочки. Добре, їдемо через день. Які проблеми? Такі єдині, що в мене починається чергування. То я сама буду лазити. Ага, так, так. Так не можна. О, вилізли нарешті. Це всього-навсього скільки? 200 метрів? Ні, то я думаю, тут десь метрів 300. 400. Ну от під'їдете сюди за нами. Сідаю, а тут вон дві дорожки. Я ж вам казала, що тут є паркінг. Ну ви даєте. А ми так під гору перлись. Ну то кажіть, Артему хай вертається. То я зараз приїду сюди спить. Так, але Артема як забрати? Міша написав, що спить малий. Міша написав? Ой, Артем, і що дуже красиво там, де він є. А наша вся палка тут лежить. Субота, неділя, шнента. Нормально, 15 утром ведете. Ти за родину вже знаєш. Так, тут вхід 15 злотих. Всюди платно, бачите? Всюди платно.
Так, йдемо в касу, купляємо квитки і зараз подивимося, що там цікавого нам пропонують. Ні, легітимацію студентську не взяла. Шкода. А тебе нема в цьому? Ні. Ну нічого. Заплатимо на 5 злотих більше. Є жінок? Тут же розказують, дивися. От тут такий замок. Що тут є? О! Класно тут. Йдемо тут? А ти білети треба зберігати? Чи викинути можна? О, вау, тут видать шістко. Так, постійно ходити не можна. Ми завжди їздили і цей замок бачили з дороги і думали, коли ми на нього поїдемо на ту екскурсію в замок. Ми приїхали. Дивись, як тут все видно, Міш. Яка природа, то треба пофоткатись. Вам то колі дрезанова, то дуже крута штука. А де вона? 15 хвилин звідси на машину. Ну то поїхали туди. Може встигнемо? До 17:30 не встигнемо. А яка година? 10:15. Ага. Можемо встигнути, але треба Артема тоді забрати. Хай Артем війде вже. Куди? Ми встигнемо до 17:30 та колі є. Якщо Артем піде до машини, то ми встигаємо. Та він там несу, він там ще дитина спить. Вау, дивіться, як класно. А там треба резервувати, мам, до колії. Так? Так. То може на другий тиждень зарезервуємо? Можемо завтра. Завтра? Дивіться, гарно. Бачите, як добре, що ми сюди пішли. Тобто 4К знімає? Так. Угу. А ти дуже швидко водиш. Подивимося, як воно буде. На, ти знімай. Я не знаю, чи воно взагалі знімає. Воно знімає. Знімає. Hello! Блін, дуже хочеться да. Чекай, ну. Я хочу тобі дослухати. До мене 1% я Артему писала. А який символ, тато? Аню там? Ну, тут такий протяг, як ви не знали.
тижні не бачила.
запізно прийшли, тому що тільки до 17-ї години працює, але нічого. Ну, але зато ми звірят побачили. Так. І обов'язково одягайте шапку і одягайтеся тепло, бо там досить такі великі протяги. Так що, як будете в таку погоду не сонячну йти, та навіть сонячно, сьогодні ж в принципі сонячно, все одно дує там досить добре. Ціна квитка? 15 злотих. Працює до? 17-ї. 17-ї. Так, все. Усім па-па.